Планета кіно. Це щось. Колись давно у світі панували чудеса і магія. Але часи міняються. Давайте погодні воїни! Салютик, мам! Вітаю, іменинничку мій! За давньою традицією я посвячу тебе в лицарі! На коліно, малий! Краще не варто! Для тебе є подарунок від тата. Він попросив вручити його, коли вам виповниться по 16. Який клас! Чарівна палиця! Тато був чарівником! Що ваш тато був бухгалтером? Це закляття його оживить і на цілісінький день до нас поверне! Що? Поверне тата до життя? Це неможливо! І з цим можливо! Я побачив тата... Ого, глянь! Палиця вислизає з рук! Тільки ноги! Я пам'ятаю, що в тата ще й тулуб був! Ой, що я накоїв? Тато? У нас є тільки доба, щоб повернути решту його тіла. Ну, а поки що... Та-да! О, як класно! Тату, а ти наче й не змінився. Шукаєш пригод, ти потрапив куди треба. От лихо. Схоже, пальне скінчилося. Але показує повний бак. То стрілку заклинило. Закляття росту. Збільшимо каністру, і пальне всередині теж збільшиться. Вищі лікті. Не везіть той під руку. Зосереться. Зосереться. Паліть. Так вийшло! Каністра здоровенна! І фургон здоровенний! І ти... Ой-ой!